20 жовтня свій день народження святкує Ткачук Інна із міста Чернівці. Дорогу доньку та люблячу матусю вітають мама Марія та прекрасні донечки Юлія та Олександра. До теплих привітань приєднуються подруги Тетяна та Анастасія. Також щирі побажання передають учасники міжнародного проєкту «Благотворче суспільство» з Львівської, Рівненської та Чернівецької областей. Бажаємо завжди гарного настрою, позитивних моментів та злагоди, радості, тепла, взаєморозуміння в сімейному колі. Хай вітер хмари розганяє і посмішка яскраво сяє. Хай буде в тебе свій чарівний світ, який би створював для тебе дивоцвіт. Підносив верх, немов на крилах, й тримав би міцно на вітрилах. Нехай любов для тебе наша мила буде завжди міцна та ніколи не вразлива. Ну а учасники проєкту «Благотворче суспільство», звісно ж, бажають успіхів в досягненні поставлених цілей і якнайшвидше жити в достатку, комфорті та радості у благотворчому суспільстві. У подарунок ми даруємо вам цю музичну композицію. І з святом вас!